Facem o voie și-o de-astea. O de-nă să-i rămâști. Facem o nou? E. Уизмана. Ну и ось бачимо. Пушкар дуже легкий здобув перемогу. Ну а я дуже корисно ставлять спортсмени. Подивимося, що буде зараз. І без команди арбітра розпочали сутичку спортсмени. Чук здобуває перемогу, вже я так розумію. Перемогу здобуває Пасєка. Так, Пасєка, бачите, незважаючи на те, що було важче в нього. Загрошується. Андрій Пушкар справа. Ну, напевно, було зрозуміло, що воробати можуть бути проблеми. Вони під назвами Маргарін. Справа, наскільки я зрозумів. Перемогу. І Маргарін здобуває перемогу, відповідно. Рябцева 60 кілограм. Рефері просить спортсменів не включатись до його команди. Здобуває перемогу, Пасєки поразив. Бачите, які емоції. Ізман перемагає, відповідно. Вадим Стецьон. Тепер кожна сутичка буде фінальною. Ну, розрив. Змагання на цьому для тебе закінчиться. Ні-ні, тримає, ви бачите, як важко. Така затяжна, і що? Хто кого тут дотисне? Ну ось, бачка, затяжна дуель. Ну я собі уявляю, який там зараз тиск. ЧСС і все решта спортсменів, наскільки, ви подивіться, як здається зараз кожен з них просто, ну, ви подивіться, яка неймовірна затяжна боротьба, право. Це було насправді. Перемагає Сергій Калініченко. Ну і він. Легко виграє Пушкар. Арбітер просить Куропату не включатись в боротьбу раніше його команди. І Рябцев здобуває перемогу. Куропата разом зі столом на себе візьме суперника. Ось. Ну і Пасєка миттєво перемагає і таким чином
Так, до 95 кілограм. І Стецюк зараз перемагає, він залишається в обоймі. Пасіяка справа і... Ну, бачите, Петро Маргарин. Його вага понад 95 кілограма. Пасіяка це 186. Ще один спортсмен зараз припинить боротьбу в абсолютній ваговій категорії. Ви бачите, ряб це показує публіки, що не здається суперник. Але так. Ну, очікувано в фіналі Пушкар. Подивимось, як воно буде. Маргарин. Це мав би повний комплект. Не зараховує цю сутичку, зуміє покласти свого суперника. Ну і Пасіяка перемагає і займає п'яте місце. Вівник міста Дніпро Петро Кичук. Обидва змагались у вазі до 95 кілограм. Вибачте, понад 95 кілограм, так. Здобуваємо перемогу. Продовження боротьби за місце в фіналі. Тобто обидва армрестлісти вже зараз будуть. Вони в призовій трійці, але... А і бачите, нічим перемагає. Щиро раді вболівальники, і щиро та гучно раді переможець, який виходить. Петро Маргарин. Петро Кичук! Бачите, скористався він тим шансом, який йому дав один трофей і здобув срібну нагороду, ми бачимо практично без проблем. Він здобуває перемогу і стає переможцем від Львів Open Cup у абсолютній ваговій категорії. Ну і ось. Одну руку ти можеш цілком боротися з іншою рукою. Ну і ми бачили. Це вид спорту, де в принципі можуть. Що ж, завершився Львів Open Cup